И уже когда с первой волной атаки специалисты справились, кстати, задело это и нашу телекомпанию, но благодаря усилиям в эфир мы все-таки выходим нормально, появились новости и о повторных то ли заражениях, то ли полноценных атаках. Снова пострадал Кабмин, и что гораздо опаснее, компания «Укрэнерго», оператор Объединенной энергосистемы Украины. Поганою новиною є те, що з системи загального користування офісні адміністративні комп'ютери в більшості своїх залишаються вимкненими досі, тому що через другу хвилю ми притримали на одну добу відновлення повноцінної діяльності. Ми це зробимо сьогодні до кінця цього робочого дня. Остання хвиля, вона взагалі не є технологічним вірусом, який має задачу впливу на енергосистему взагалі. У цього вірусу була задача просто покласти економіку.